Останні пару років на просторах інтернету досить сильно зафорсилась така операційна система, як Linux. Що це таке, я розповідати зараз не буду, якщо ви сюди потрапили, базу вже і так напевно знаєте. Я лише коротко поділюся своїми враженнями на основі власного досвіду. Для багатьох це стане розвінчанням деяких спекуляцій. Поїздивши на Arch, Fedora та Miyati близько 5 місяців, я можу сказати, що Linux це не універсальний вибір для масового користувача. Можливо, він підходить, щоб дати друге життя слабкому пристрою, але якщо у вас нормальне залізо або навіть потужне, немає ніякого резону ставити пінгвіна замість вінди. У нього є певні переваги, такі як мала ресурсовимогливість і абсолютна свобода дії. Проте, якщо ви використовуєте свій ПК або ноутбук для широкого спектру різнопланових задач, ці бенефіти розчиняються в бездонній ямі проблем, як сонце в тумані. Краєугольним каменем Linux я б назвав саму по собі філософію open source, яка з одного боку є фішкою, а з іншого боку є причиною жахливої сумісності та оптимізації. Сюрпризи можуть початися після першого ж запуску, наприклад, відсутність драйвера для вашого заліза, який у кращому випадку можна буде встановити через пакетний менеджер, а в гіршому він може бути в принципі неіснуючий. До речі, гайди по установці, звідки б вони не були, скоріше за все відсилатимуть вас до терміналу. Це про доступність Linux для новачків, яка в дійсності досить ілюзорна, навіть враховуючи наявність графічного інтерфейсу в багатьох дистрибутивах. Після першої посвяти в танці з бубнами ми зазвичай приступаємо до практичного використання. І на цьому моменті поступово приходить усвідомлення, що на противагу необмеженій свободі разом з установкою Linux на вас падає тягар відповідальності за гасіння наслідків абсолютно кожної вашої дії під час активної експлуатації. Окрім банальної нестабільності, на горизонті майорить більш суттєва проблема, яка полягає у відсутності професійного програмного забезпечення. Скільки б вам не подобались ідеї, на які спирається Linux, коли ви займаєтесь роботою або хобі, це може стати вирішальною палкою в колесо вашого велосипеда. А якість того софта, який тут є, залишає бажати кращого. Фактично ви отримаєте кота в мішку і ніколи не можете бути впевненими, що потрібна програма працюватиме коректно і не матиме ліцензійних обмежень, з якими я зіткнувся, до речі, коли намагався закинути відео в DaVinci Resolve. І виявилось, що безкоштовна версія не підтримує наймасовіший кодек у всесвіті. Окрім цього, я витратив 30 хвилин, щоб виправити проблему з розпізнаванням мікрофона. Від апологетів Linux нерідко можна почути, що він також підходить і для геймінгу. Загалом пограти на ньому ви зможете, але зірок з неба не чекайте. Не дивлячись на те, що Valve зробили великий внесок, щоб запуск непортованих ігор в принципі став можливим, це все ще важко назвати приємним експірієнсом. Багів все ще дохуя, деякі з них можливо виправили, а можливо це справа в дистрибутивах. Мені здавалось, що завдяки мініатюрності системи в іграх може бути краща продуктивність. В реальності все виявилось майже так само, як на Windows. Але я помітив, що на Linux продуктивність досить залежна від обставин. Наприклад, OBS Studio може спричиняти серйозні просадки FPS. Совокупність озвученої інформації підводить до висновку, що все-таки Linux більше призначений для технічно підкованих ентузіастів і для серверної інфраструктури. Альтернативою комерційним системам його можна назвати з великою натяжкою. Далеко не кожен готовий зустрітися з такою кількістю викликів. Можливо, вийшло дещо сумбурно, проте таким виходить мій погляд на Linux через призму моїх власних потреб і мого досвіду.